Свято Воздвиження Христа Господнього для надвірнянців – цей день особливий. Парафіяни Церкви Воздвиження Чесного Христа відзначають храмове свято. Животворящий хрест Господній – це істинний хрест, на якому був розім'ятий Ісус Христос. А також Він є головною християнською реліквією. Євангелист Лука згадує про хрест як вже готовий предмет, який Христос ніс на гору Голгофу. А євангелист Іван пише так: «І нісши свого Христа, він вийшов на місце череповище зване по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли». Свято Возвищення Чесного Христа пригадує людям, якою ціною куплено наше спасіння. Смерть Ісуса Христа знищила владу гріха, який приніс людям смерть. Хрест відкрив вхід до неба і став перепрошенням Бога Отця за вчинені людьми беззаконня. Тому Боже Слово і наука Церкви нині пригадує нам дві речі. Перше – сенс Христа для кожної людини, зокрема для кожного з нас. І друге – яке місце Христа є в житті віруючої людини. 27 вересня у давні часи римські імператори робили численні спроби знищити навіть найменші спогади про життя і діяння Ісуса Христа, присвячені місця і з ним пов'язані. Одним з імператорів, Адріан, віддав наказ засипати землею священну гору Голгофу, а також труну Господню. На штучно створеному імператором пагорбі було збудовано святилище богині Венери та поставлено статую бога Юпітера. Протягом тривалого часу на цьому місці збиралися язичники для виконання культових дій, зокрема жертвоприношень. Але минуло 300 років і християни знайшли труну Господню та хрест Божий. Ця визначна для всього віруючого люду подія сталася за часів Константина Великого, першого з римських імператорів, який прийняв рішення припинити гоніння християн. Намагаючись виконати волю Божу, Константин Великий відправив до Єрусалима царицю Гелену, свою матір, щоб вона доклала максимум зусиль задля віднайдення хреста і труни Господніх. Тривалий час її пошуки не мали успіху, незважаючи на всі старання, і нарешті святині було знайдено під храмом язичницької богині Венери. Храм негайно зруйнували і витягли на світ Божий християнські цінності – труну Господню, хрест, на якому було розіп'ято Спасителя, та чотири гвіздники, якими начебто було прибито Сина Божого до Христа. За десятками переказів було знайдено не один, а цілих три хрести і дощечку з надписом, зробленим за наказом Понтія Пілата. Отже, люди знову отримали можливість поклонятися християнським святиням. Вони побачили диво, що сталося, і попросили патріарха Макарія воздвигнути хрест Господній, щоб віруючі люди могли бачити його, бодай, здаля. У народі це свято називають значно коротше – здвиженням. Від цього дня птахи відлітають до вирію, настають холоди, земля на здвиження ближче до зими движеться. За народними уявленнями, не можна ходити цього дня до лісу, оскільки до вирію не тільки летять птахи, але й повзуть змії. Тому прогулянка може бути небезпечною. Не так, ми не раз бачимо, а так, знаєте, на коліно став мухи ганяємо. Знаєте, ні Богу, ні людям. Оптична щільність води. Вчені вимірили так само і оптичну щільність води. До і після занурення на їх Христа, тобто освячення. З'ясувалося, що оптична щільність води в порівні до освячення підвищується. Це означає, що вода розрізняє сенс вимовлених, виказаних перед нею молитв. І запам'ятовує цей вплив. І зберігає його як завгодно довго. Вона якби насичується світлом. І людське око вловити ці ющі зміни структури води не може. Однак прилад є такий спектрограф, він дає об'єктивну оцінку цього явища. І навіть буває так, бачите,
Вода має різну структуру, такі, знаєте, є колюча, є така, та пчоли, мед носить. І бачите, коли благословиться, вода тоді набуває того такого благородної структури. І хресне знамення, воно змінює оптичну щільність, води практично миття. І вона, ця оптична щільність, посвячення водопровідної води, хресним знаменням, звичайно віруючи, коли ми з вами ось так віруючи, ми поблагословимо. Вона підвищується півтора рази, а при освяченні священнику – 2,5 рази. Іншими словами, вода розрізняє навіть ступні освячення, чи то мирянин, чи то духовна особа священник єпископ.